Вітаємо вас, друзі! В ефірі програма «Розмова на тему» в студії Нелі Толмач. І сьогодні традиційно у цій порі ми запрошуємо вас до бесіди, присвяченої життю величезної, численної, багатонаціональної громади Миколаївщини. Сьогодні до нашої студії завітав Олександр Миколайович Шарафанов, представник громадської організації «Союз уральських народів України» в Миколаївській області. Олександр Миколайовичу, рада вас бачити і дякую, що сьогодні ви завітали до нас, по-перше, ви особисто, а по-друге, запропонували таку численну презентацію інформації про життя фіно-угорців у нас на Україні. Але для початку давайте все ж таки зануримося в історичні джерела і побачимо, як відбувалося переселення народів, і тут з'явилися фіно-угорці у нас. Порекече, пешкуанем, леймаш, кудим. Ну, так звучить приблизно, значить, одна з мов фіно-угорської мовної спільноти уральських народів. Так. А, значить, ну, що це ви доброго, сказали? Порекече, доброго вам сонця, от, кече, значить, це сонце на мові Марі. А взагалі фіно-угорський світ, значить, складається із 24 народів, так? 24 народів, 17 із яких на території Російської Федерації. От. На жаль, лише із 24 народів, етносів, лише 3, значить, народи мають свою державність. Це угорці, Угорщина, маджар, сама назва, 15 мільйонів населення, і потім Фінляндія, фіни, суомі, 5 мільйонів, і ести, естонці, 1 мільйон. І того лишається, значить, з 25, загалом десь близько 25 мільйонів населення. Це фіно-угри. Більшість є невеликі, нечисельні народи, і вони є загроженими. От, загроженими, в першу чергу, це на території Російської Федерації. А і чому так сталося? Тому що треба знати долю, скажімо, всіх. Значить, що таке фіно-угорські народи? Це по мові вони фіно-угри, але, значить, це уральські народи. Тобто проти територія фіно-угорських народів – Урал, да? Звідки вони, скажімо, розселялися. Так от, фіно-уграм, значить, не повезло в тому плані, що вони відчували на собі тиск із заходу, із сходу, із півдня. Так. Вони були мітмолотом і наковальнею, так? А як вони з'явилися на території Уралу? Ні, ну, так це вже такі глибини, ви знаєте, як вони з'явилися на територію Уралу. Це тисячоліття. Якщо, значить, я вам скажу, що на південному сході України в гідронімах є, значить, назви, фінські назви. Ну, це невелика частина України. От, і це свідчить про те, що десь близько 10 тисяч років тому назад звучала фінська мова. Уявіть собі, 10 тисяч років тому. Давно, так. Да, це період, коли утворювалися перші держави, протодержави. Так. От, на період, чому ще велика кількість фіно-угорських народів в кінці кінців не змогла створити свою державу, тому що період утворення держав, значить, вони ще не встигли, значить, було князівство, наприклад, от народу Марі, в якому я жив, і предки по батьку, які в мене з уральських народів, і чому я ще цікавився, працював в Росії, значить, давно цим цікавлюсь. От, вони якраз в зв'язку з тим, що були, значить, ну, відчували натиск, експансію етнічну, військову експансію з заходу, з сходу і з півдня. І тому доля така, що їх меншість, от, порівняно з індоєвропейськими народами. Так? Але що цікаво, значить, є такі приклади, значить, відносно, що етнічність, мовність – це не одне і те ж саме. Значить, біологічно, значить, наприклад, дуже яскравий приклад – це мадяри, так, і болгари. От долі двох балканських народів, двох, які є одні представники по назві. Болгари – це, значить, от у вас була передача з болгарами, так? Болгари – це представники алтайських народів, так, гірський Алтай, їх, скажімо, потім вони мігрували поступово. Ну, так от, але це зараз слов'янський народ, південні слов'яни. Південні слов'яни. От, назва у них алтайських народів, да? А от, а мадяри. Мадяри, значить, тобто біологічно болгари вже, скажімо, не
Алтайці, да? Не зберегли. Ні, не те, що не зберегли, просто асиміляції про це. Да? Значить, пасіонарний вибух слов'янства на той період, коли вони переселилися в Балкан, і верхівка, значить, шлюби, значить, між князівствами слов'янськими, і в кінці кінців асиміляції. Мадяри, значить, зберегли мову, хоча біологічно вони вже давно не представники уральських народів. Тобто і генетики не фіксують в них, значить, те, що вони, значить, з Уралу, да? Їх напроти територія. Отже, взагалі історія повчальна, значить, тоді, коли люди глибше цікавляться цим, і це, наприклад, мадярська мова, угорська мова, свідчення того, що, наскільки важливо для того, щоб не розчинитися, так, серед інших народів, треба зберігати мову і культуру. Безумовно, тому, що, бо є тому, мова, є носії і є, в принципі, нація. Мова – код культури, і от завдячую тому, що верхівка, значить, угорських князів, значить, вона зберегла, скажімо, ну, зуміла мову зберегти, і таким чином зараз ходить в склад фіно-угорських народів по мові. Так, за мовою. Добре. Да. Давайте ближче до України. Як з'явилися тут? Да. Як безумовно утворився? Історія зникнення, ну, появи, значить, фіно-угорських народів, ну, дуже глибока. Ну, я ще раз повторюю, що 10 тисяч років приблизно тому назад на північному сході звучала фінська мова. Але потім експансія етнічна, територіальна, і фінці вони розчиняються і входять в склад, значить, українського, значить, народу. Так? Так само, як і склад російського народу. Так от, значить, що цікаво, що генетичні дослідження зараз, і європейська школа, і російська школа, значить, дослідження свідчить про те, що, значить, в етногенезі українців, значить, 5% це фіно-угри, тобто складова. Домінанта європейська. Значить, чому? Тому що взагалі алтайські і уральські народи належать, це, значить, результат зустрічі сходу і заходу, ні, да? Да, сходу і заходу, тобто індоєвропейців, європейців і монголоїдний раз. І от, на зустрічі ці творилися, значить, от, уральські і алтайські народи. От, то, значить, а в подальшому, ну, те, що фіксується, завдячуючи видатному українському сходознавці Ярославу Дашкевичу, він дослідив, значить, присутність, значить, Марії. Давайте ми подивимося. Ну, розказуйте. Дослідив. Дашкевич дослідив, значить, Марі, народ Чиріміси, а в українській трансформувалися чимериці, от. І, значить, їх було багато на Подолі. Значить, Побужжя, значить, Вінницька область, Кіровоградська і Миколаївська. Досить часто ми можемо почути чимериць. Прізвище, так, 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 чимериць, або похідні від цього. Чимерисенко, чимериський, значить. Угу. Бачите, звідки далі. Це? Да. Це фіно-угорщина, шановні. Да, ну, це предки, так само, це. Як, да, так само, як, ну, в принципі, кожен народ в світі, він не є, скажімо, ну, тобто складові. Тобто є домінанта, є, значить, причому, значить, от, наприклад, що стосується, да, так от впливи, значить, Ярослав Дашкевич прослідкував впливи на культуру українського народу, значить, Марі, народу Марі. Ну, наприклад, вишивка, от Подольська, вишивка Східного Поділля, значить, Дашкевич звернув увагу, що, значить, в українських сорочках Поділі марійський орнамент, орнамент Марі. Дійсно, вони компактно проживали, і досі зараз декілька топонімів, назв. Ну, наприклад, Кіровоградська область на кордоні з Кривозерщиною Кіровоградською, там є таке Чемерпіль, Чемерполь, да? Бо 18-та мода на поль Сімферополь, там Овідіополь, там і так далі. У нас на Миколаївщині є поль теж, Антонополь і так далі. Ольвіополь, да, перемасть. Так, є. Да, і от Чемерполь. Ну, це якраз свідчення того, що там компактно проживали, значить, не. Да, Марі, да, тобто представники фіно-угорського народу, поволзьких фінів. І вони воювали, були лучниками, були в складі війська, значить, гетьмана Петра Дорошенка і Богдана Хмельницького. Богдана Хмельницького, вони були вмілі воїни. От, історія їх, чому вони з'явилися в Україні, справа в тому, що за часів війн Івана Грозного,
Ну, їх, скажімо, поступова експансія військова і відселення. Відселення на кордон з Литвою. І от в складі так званих литовських татар насправді там дуже багато фінських народів, які тікали, спускалися по Волзі, по Дніпру вниз і входили в склад Запорізького козацтва. Це відомо, це є в реєстрах Запорізької Січі, Старої Січі. Тобто, от така історія. А тепер давайте вже до сьогодення. Як давно працює Союз Уральських народів України? Тому що ви молодці, що ви об'єдналися, що ви відстежуєте. І окремо я хочу поставити запитання щодо вашого коріння, як ви знайшли свою родословну. Але почнемо все ж таки з роботи Союзу Уральських народів України. Союз Уральських народів, спочатку це була просто пермська група, Надія Єфіміч, значить, активна, скажімо, представниця пермських, пермяків, вона отримала в 96-му році організацію пермських, комі пермяцькі, є комі зеляні, є комі пермяки, да. А потім вже пізніше, вже, скажімо, утворилося, було в 2001 році, вже був Союз на все. Яку мету сьогодні ви переслідуєте? Що ви ставите перш за все? Щоб існувало взагалі цей рух, щоб ви бачили своє коріння, відновлювати, відстежувати? Ви знаєте, сучасний світ, він завжди був конкурентним, різноманітним, і буде. Але в сучасному світі ми бачимо зараз події, що відбуваються на сході України, стосовно Криму, що, в принципі, це вже недопустимо. Тобто світ і екологічні проблеми, і це не є вирішення проблем. Так? Навпаки, це створення проблем. І міжнародна спільнота прекрасно розуміє, чому приділяється увага різним народам. Взаємопорозуміння. Знаєте, без знання, сон разом поражають чудовищ. І от ці ксенофобські, напрямки, да, ксенофобія, вона базується на етноцентричності, на міфах. Що таке етноцентризм? Всі погані, одні ми хороші. Розумієте? Це, в принципі, типово завжди було, і це було такий самозахист, етноцентризм. Але справа в тому, що у подальшому житті світ зараз дуже, по-перше, людина настільки вже озброєна, що воювати це вже це знищення. Бачите, йде інформаційна війна, перш за все. Тут іде вже на ментальному рівні більш задіяно. Безумовно, так. І ви знаєте, проблеми малих народів, тому що все-таки треба акцентувати увагу на малих народах. Чому? Тому що це народи, які сформувалися на певній території, і культура, основа культури – це певна територія, природні умови. Так? Вони зникають, дуже стрімко зникають. Я ви знаєте, мені Надежда Єфімія скинула статистичні дані перепису населення, по фіно-уграм, в Україні, да? Скільки їх, да? І уявіть собі такі дивні речі. В Росії було в 2002 році перепис населення, і в Україні в 2001 році. І от уявіть собі, іжорці, це, класифікації, належить до підгрупи прибалтійсько-фінський, да? Давайте ми не будемо зупинятися, тому що це дуже детально, воно важливе, але загально. Ви дивіться, питання, як ставлення до різних мов і до різних культур в різних країнах. Давайте повернемося до кількості. Скільки за даними? Їх різне якесь. Іжорці, перепис населення в Україні. В Україні 812. 812, так? Да? А от статистика, серйозна, скажімо, міжнародна, іжорці, їх 700, так? 700. І в Росії дає їх 700, а в Україні чомусь їх 812. Як так? Вони сформувалися як народ в Росії, да? Іжорці, прибалтійські фіни. А чому їх більше в Україні, ніж в Росії? Питання. Так. Далі, ще такий народ, ліви.
Це також малий дуже народ. Якщо брати загальну кількість, у нас дуже обмаль часу, і хотілося б більш детальніше зупинитися на ваших, знаєте, основних традиціях, те, що несе ось ця група, Союз. І ось за переписом населення, яка загальна кількість сьогодні живе в Україні фіно-угорців? І в Росії, наприклад, якщо порівняти, тому що все ж таки це переселенці з Уралу. Ну, в далекому минулому, так. Да. Ну, їх, якщо підрахувати, ну, значить, ну, саме більше угорці. У нас є Закарпаття. Так, да? Закарпатські, бо там кордон. Ну, Закарпатці 156 500. Так. 156 тисяч угорців. Це саме кількість, тому що це і, значить, наші кордони, от, зрозуміло. А решта – Карєла 1522, Комі 1542, Комі Пірміка 1165, Марі 4130, Мордва 9330. Вот. Саами 136, удмурти 4712, фіни 728, естонці 2868. Ну, такі цифри. Це, тобто, ну, десятки тисяч. Да? Десятки тисяч. Це небагато, в принципі, але ж вони розпорошені по всій Україні. Да? Є місця компактного проживання? Ні, ну, кажете, як це може бути? Немає. Це, якщо я розказую про народ Марі чи Чеміріси, да? Черіміси, Чеміріси, то це було в 16-17 столітті. Сьогодні, те, що ми маємо сьогодні, все ж таки це Західна Україна, ось ви говорите, і вже по всій Україні чому? Ці дані, так? Чому Західна Україна? Угорці. А, більш, ну, Західна, більший, да. Так? Ну, да, ну, більшість угорців, ясно, що Західна Україна. Але вони є і на території всієї України, України, в тому числі в Миколаїві. Добре. Олександре Миколаївичу, у нас є ролик, де ми представляємо взагалі в цілому, в принципі, уявлення про роботу Союзу Уральських народів України. І для того, щоб нашим глядачам було більш зрозуміло, і ми зараз зазначимо напрямки роботи, давайте подивимося наступну відеозамальовку. Thank you.
Шановні друзі, я хочу зазначити, що у цій замальовці ви бачили фотографії з особистого архіву президента Союзу Уральських народів України Надії Єфіміш, і вона сьогодні мешкає у місті Києві. А до нашої студії завітав представник громадської організації Союз Уральських народів України в Миколаївській області Олександр Миколаєвич Шарафанов. Олександре Миколаєвичу, багато роботи робиться, ми бачимо, що різні напрямки, між тим акцент ви робите все ж таки на науково-практичних конференціях. Яку мету ви переслідуєте? Які теми піднімаються? Ну, справа в тому, що багато недосліджень, що стосується фіно-угорських народів. Взагалі, в історії фіно-угорських народів вони були пізніше досліджувалися. Десь кінець 19 століття почали цікавитись європейці, скажімо, цими народами. Так? А в наші часи, в радянські часи, це взагалі було табуйовано, якщо так говорити відверто. Так? І це наслідки тому, що я сказав, що чому така ситуація. В Україні більше там водь там, чи інші народи, ніж в Росії. Тому що йде стрімко. Я порівняв, наприклад, я побачив тут посла Норвегії, а він якраз представник народу саамі. Так от різниця між ставленням до корінних народів, автохтонного населення, аутостону, своя земля, да, грецька, з грецької мови. Ставлення різне. І, значить, от всього північних саамів десь 38 тисяч, і вони в чотирьох країнах мешкають. Значить, Норвегія, Швеція, Фінляндія і Російська Федерація. І, значить, 38 тисяч – це в цих трьох країнах. Фінляндія, Норвегія і Швеція. І вони мають парламенти в кожній з Норвегії. Яку мету все ж таки конференції, бачите? Ви далеко заходите в деталі, а якщо загально? Конференція, яка мета конференції? Ну, дослідження і просвіта. Щоб люди знали, люди, коли пізнають один одного, різні народи, вони, ну, ставляться інакше один до одного. Значить, тут відходять всякі страхи, там, знаєте, тому що це точно, тобто зняти етноцентричність, так, упередженість, ксенофобію, спосіб такий, щоб дізнатися один про одного. От, і тоді можна поважати. Насправді кожна мова вона унікальна, кожна культура унікальна, і надзвичайно цікава, це дійсно так. І світ, значить, все пізнається в порівнянні, до речі. Да? От. Хто є учасниками цих конференцій? На кого ви звертаєтеся? Учасниками конференції, значить, приїздили, ну, якщо це мається на увазі про Одеську, значить, конференцію. У нас є фоторяд, зараз ми подивимося його теж, да, також. Ну, от я згадав про долю народу саамі, тому що, значить, місто іноземних, ну, посол, значить, Норвегії, він представник народу саамі. Народ саамі має можливість самореалізації і збереження. В Росії дуже стрімко, значить, йде асиміляція. Чому? Тому що, на жаль, держава, значить, по відношенню до своїх корінних народів, ну, дуже мало займається. І, в принципі, от від'ємне, я от аналізував, скажімо, тут перепис населення, то за 12 років, з 89 по 2002 рік, від'ємно, тобто Карелів на мінус 27% за 12 років, тобто це менше одного покоління. В чому проблема? Чому зникають малі народи? Проблема в тому, що ставлення держави, тобто перш за все національна політика. А якщо йти від зворотнього, можливо, люди не так прагнуть відновити, відродити своє коріння, можливо, сьогодні це не так важливо, тому що бачите, що відбувається? Основні принципи чоловіколюбі якось відходять на інший бік. Сьогодні не модно говорити про своє коріння, а модно заявляти загальну титульну націю. Бачите? І це... Я не розумію слова такі, як модно, значить. Що значить титульна нація? Вибачте, національні держави у всьому світі, вони так національні, так? У кожній національній державі є представники діаспорних меншин. У нас є така, знаєте, популістична, демагогічне змішування, що таке є автохтони, так, корінні народи, і що таке є діаспорні меншини. Вибачте, у діаспорних меншин є свої держави. Так. Так?
І цим вони вже захищені. І ви бачите, яка солідарність. От чомусь Україні зараз допомагає хто? Канада допомагає, да? Тому що там діаспора. Діаспора велика, да? Так. Так само є діаспори угорські, вірменські, болгарські, де різні, дуже різні, багато, так? Так, особливо і на півдні. Нормально, да, і це нормально. І, до речі, ці діаспорні меншини є, як, скажімо, провідники міждержавних, скажімо, цей. І коли є взаємоповага, якщо ви живете, болгари живете в Україні, да, ви поважаєте ту державу, яка вас прийняла, да, і так само українці повинні в Болгарії поважати болгарську державу. Все це, да, відбувається у нас на Україні сьогодні? У нас це, ну дай Бог, щоб це було, єдине, що національна політика, я вам скажу, що, на жаль, у нас не... Ну, мало цим займалося, треба відверто це сказати. Так, це проблема вже виникає, ситуація безумовно. Ситуація в Криму, ситуація на сході України, це свідчить про те, що не займалося цим питанням. Винні держава все ж таки? Ну, знаєте, винні – це таке питання. Ми маємо своє особисте ставлення. В радянські часи, ми пострадянський простір, так. Да? В радянські часи це було табуйовано. Ментально ми, так? Не треба ментально. Це табуйовано тема була. Яка завдання була? Совєтський народ, так? Да? Тобто боротьба була з буржуазним націоналізмом, да? Результат цього – нігілізм по відношенню до, розумієте? Тобто, ну, на жаль… У нас залишається одна хвилина, я вибачаюся. Так. Що сьогодні варто зробити? Ось є люди, які зараз нас дивляться, для того, так, щоб відновити мир на Україні. Ви багато сьогодні нам з джерел історичних піднімали, багато це було сказано. Між тим, основне, що сьогодні варто зробити і представникам інших національностей, і українців, для того, щоб поєднатися, мета – мир. Треба пам'ятати завжди, ну, наприклад, якщо ми говоримо про діаспорні меншини, що у вас є така ж сама держава, да? От, є своя держава, і на території вашої держави є також національні меншини, діаспорні меншини. І що, якщо ми будемо один одного поважати, то у нас ніколи не буде конфліктів. Ну, дуже проста, скажімо, вихід дуже простий, а для цього треба цікавитись один одним і поважати один одного. Знати, розуміти, вивчати джерела. І, в принципі, ну, якщо... по можливості, тому що всі цим не можуть займатися, але хоча б от якраз засоби масової інформації дають можливість хоч трохи... Так, і сьогодні ми дізналися про те, як працює в Україні, безпосередньо в Миколаївській області, Союз Уральських Народів України. Олександре Миколаївичу, дуже дякую вам. Я сподіваюся, що дійсно робота буде проводитися далі, і одна єдина мета буде збережена, як і, в принципі, буде збережено мир на Україні. Тому що всі ми, незалежно від того, звідки ми, яке коріння маємо, ми прагнемо жити в мирі і щоб наші діти зростали у мирі. Так. Дуже дякую, до побачення. Кугутау, Чіверин, якщо ви не проти. Чіверин, це велика подяка вам і, до зустрічі. Я не проти, абсолютно. Шановні друзі, підходить до завершення програма «Розмова на тему» на хвилі телеканалу «Миколаїв». Я, Нелі Толмач, вдячна всім, хто був з нами. Я бажаю вам миру, добра і злагоди, і залишайтеся на нашій затишній хвилі і надалі.